Взимку, як ніколи, актуальними стають питання благоустрою та утримання території міста, оскільки снігові замети, які утворилися внаслідок негоди, значно ускладнюють життя як пішоходам, так і автомобілістам. Відповідно до правил благоустрою міста Суми, підприємства, установи, організації, зокрема магазини, заклади громадського харчування, зобов'язані вживати заходів щодо прибирання і утримання в належному стані власних, закріплених і прилеглих територій. В той час, як дороги у 2019 році у місті Суми буде утримувати комунальне підприємство «Шлях Рембут» Сумської міської ради відповідно до укладених договорів. Роботи по прибиранню снігу та льоду повинні бути розпочаті негайно після початку випадання снігу. В першу чергу прибираються тротуари, дороги до під'їздів житлових будинків, місця зупинок маршрутних транспортних засобів тощо. При цьому свіжий сніг може складатися у вали, які розташовуються на вулицях і на площах, уникаючи місць зупинки маршрутних транспортних засобів. Ці вали щоденно повинні виводити до спеціальних місць, де зберігається сніг. Слід акцентувати увагу на тому, що для уникнення ожеледиці і для ліквідації ожеледиці необхідно використовувати спеціальні технологічні суміші, які одобрені Міністерством охорони здоров'я України. При цьому забороняється скидання на проїжджі частини вулиць, доріг, сніг з тротуарів після того, як було очищено механізованим способом відповідні дороги. Власники, балансоутримувачі, підприємства, установи, організації та особи, які здійснюють утримання території за відповідними договорами, зобов'язані, по-перше, мати необхідний ручний інвентар для видалення снігу та льоду, а також достатній запас протиожеледних посипних матеріалів для проведення протиожеледних заходів. По-друге, вживати заходи щодо очищення від снігу території одразу після початку снігопаду з метою уникнення виникнення накату. По-третє, негайно очищати дахи, карнизи, інші елементи споруд і будинків від ожеледиці, від льоду та снігу з метою уникнення відповідних травм. При цьому необхідно вживати застережних засобів щодо безпеки руху пішоходів, уникнення пошкоджень мотореклам носіїв, зелених насаджень, дахів будинків тощо. Зчищені бурульки і сніг необхідно щоденно вивозити у місця снігозвалищ. Крім того, підприємства, установи, організації зобов'язані розчищати снігові вали надливо стічними колодязями передвесняний період під час танення снігу, а також в тих місцях, де вивезення снігу на снігозвалище не планується. Контроль за дотриманням правил благоустрою в місті Суми здійснюється інспекцією з благоустрою в місті Суми. Винні особи притягуються до адміністративної відповідальності.